30 червня у Пирятині відзначили День молоді. Юні жителі міста та району зібралися на Майдані Незалежності, аби відсвяткувати свій день. Щорічно, підтримавши ініціативу молодіжних об'єднань і організацій, в останню неділю червня в Україні відзначають День молоді. Це свято творчості і натхнення, енергії і запалу, пізнання і самоствердження, любові і романтики. Пирятинська молодь також відзначила свій день. Ну, від Дня молоді я очікую багато позитивних емоцій, хочу погуляти весело з друзями, потанцювати на дискотеці та зустрітися з людьми, які приїжджають в це місто тільки на свята. Сьогодні в Пирятині святкується День молоді. Я прийшла, як було сказано в програмі, то я прийшла на святковий концерт. Також о 9-й годині біля будинку культури буде кінотеатр під відкритим небом. І дискотека – це саме головне. Чого ти очікуєш? Я очікую від цього свята неймовірних вражень і просто круто відгуляти. У святковій програмі було багато цікавого і незвичайного. Свято розраховано не лише на молодь, а й на маленьких жителів міста. Для них у парку була облаштована зона аквагриму. Також для малечі продавали повітряні кульки, солодку вату і різні смаколики. Для усіх бажаючих була оформлена фотозона. Також була організована фотовиставка, на якій були представлені історичні фото пирятинців та сучасні фотознімки місцевих фотографів. Цікава концертна програма не залишила нікого байдужим. Сьогодні проходить День молоді. Організований він Пирятинською міською радою. В основному за рахунок своїх і аматорів, і артистів. Ви бачите, залучений наш місцевий краєзнавчий музей. Є світлини, яким уже більше 100 років. Цікаво дивитися на ті світлини, які репрезентують Пирятин минулого і позаминулого століття. І також наші сучасні фотомайстри, цікаві також фотографії, фотовиставка. Ви бачите, на дальньому плані розмальовки на наші ж дівчата, знову ж таки місцеві, тренуються на малечі з тим, щоб свято в них було більш таким цікавим і різнокольоровим. Попереду концерт, вручення нагороди, відзнак нашим представникам молодого покоління Пирятина. Ну, власне кажучи, дискотека. Наше Пирятинське місто, традиційне свято в місті Пирятин. Я думаю, багато дехто чекає його, і не тільки дуже молодого, а молодого віку, але ті, хто вважається молодим, мабуть, навіть у такому пошановному віці. Відбувся музичний фестиваль «Фарб». Молодь та малеча мали змогу гарно повеселитись і розфарбувати себе та друзів. Цей праздник, напевне, мені запам'ятається на все життя. Це найкращий праздник за все літо, напевно, і за цей місяць. Такі відчуття дивовижні. Багато друзів собі знайшла вже. Ну, перевершено просто. Дуже подобається. На святі була нагороджена активна, талановита та спортивна молодь Пирятина. Вони отримали подяки та подарунки від місцевої ради. Мої враження, ну, насправді, дуже такі бурхливі. Дуже приємно, що святкують таке свято у нас у громаді. Дуже приємно, я думаю, не тільки мені, а взагалі усій молоді, там, людям від 14 до 35, як вважають правильним. Мене, виходить, нагородили подякою за те, що я є активісткою, також членом учнівського самоврядування нашої 4-ї школи. Було дуже приємно і насправді неочікувано. Я не думала, що мене будуть нагороджувати на такому святі. Тому враження в мене неймовірні. Концертну програму для молоді Пирятинщини підготували творчі колективи міста та учасники художньої самодіяльності. Святкування продовжила молодіжна дискотека. Я знаю, що я не маю ж дитину.